У ніч на 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталося два вибухи, що повністю зруйнували реактор. Після аварії утворилась радіоактивна хмара, що накрила Україну, Білорусь, Росію, а також значну частину європейських країн. Жителів прилеглих міст евакуювали. Радіоактивному випромінюванню піддалися близько 600 тисяч чоловік. Перш за все, ліквідатори катастрофи. Василь Зінчук, один із свідків трагедії, згадує, спочатку правду говорили не усі. По нашим службам йшла інформація така, як потрібно. Перші дні на атомній станції працювало Київське відділення пожежників. Потім їх змінили чернігівці. Житомирські рятувальники тим часом комплектували свої загони і заступили на свою надважку зміну в ніч на 9 травня. От від 26 до 9 травня вже майже скільки там? В кожному зведеному загоні будемо брати в середньому по 300 чоловік. Це десь вже 600 чоловік набрало дозу радіації, яких треба було срочно виводити. Пан Василь розповідає, тоді уже ніхто не лякався, розумів, куди їде, і просто виконували свою роботу. Він же тоді був заступником начальника зведеного загону по дозиметричному контролю. На той час дозиметричний контроль у нас був на дуже низькому рівні, звичайно. Цей військовий прибор ДП-5В, ну, він показував тільки високі рівні радіації. Спочатку нам дали команду, значить, то, що фіксуємо, значить, який ступень радіації, умножити на 2. Потім пройшло десь днів 3-4. Значить, ні, ділити на 2, тому що, бачить, зразу набирають багато радіації. Саме із цього загону від отриманої радіації першим помер 50-річний житомирянин. У ті дні він працював водієм і відкачував воду з-під реактора. Ну, вже він набрав дозу свою, значить, тоді було максимум 20 рентген. То він каже, я поїду додому. Ну, то я його вивіз на попутну машину посадив, раз уже гранична доза є, то для чого людину тримати. І от він поїхав, він перший помер. А потім посипались потихеньку. Сам Василь пережив рак шкіри. Утім, каже, а хто, як не ми, мав би виконувати цю роботу? Хто ж його виконує, цю роботу? Виконували ми. А потім мені довелося ще працювати там 6 років. Після аварії. Сьогодні загиблих без перебільшення героїв-ліквідаторів вшанували покладанням квітів біля пам'ятників. На жаль, багато з них вже залишили цей світ. Але в той хвилину, в той момент, коли потрібно було рятувати, я не побоюсь не тільки нашу державу, але й всього, мабуть, європейський континент. Вони, не задумуючись, віддали своє життя і ліквідували цю страшну трагедію. Начальник головного управління ДСНС у Житомирській області каже, більшість ліквідаторів уже в живих немає. Але тоді, не задумуючись, ліквідувати аварію поспішали і 20-річні хлопці. У 56-му році, в травні місяці, зведений загін пожежних Житомирщини, приймав участь в ліквідації цієї страшної трагедії. 289 чоловік особового складу, молодих хлопців на той час, по 20 років. На превеликий жаль, на сьогоднішній день вже немає 137, які померли. Нині в області ліквідаторів намагаються усіляко підтримувати. Зокрема, для героїв тих днів є різні програми лікування. Багато їх залишається у нас, якщо не помиляються, в різних категоріях, десь біля 12 тисяч в області. Але є в нас програма, яка направлена якраз на підтримку тих чи інших проблем, які є, там і те саме зубопротезування, і лікування. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.